і талановиті. У Миколаївському російському драматичному театрі відбувся прем'єрний показ спектаклю «В некотором царстві, в кошачьем государстве». Актори – учасники театральної студії, діти віком від 8 до 15 років. Про що розповідається у виставі, знає наша знімальна група. Участь у виставі взяли 11 маленьких акторів, серед них Сергійко, йому 11 років. Він займається в театральній студії близько 2 років, має вже досвід зйомок у кіно. Хлопчик наголошує, не уявляє свого життя без акторської діяльності. Мені ще з дитинства хотілося стати актором, і мені дуже хочеться просто, не знаю, мені тягне до цього актерського мастерства, тим більше у мене виходить. Я граю принца, я граю такого романтика, которому не хочеться этой царской жизни, ему хочется просто обычной жизни. Назва выставы «В некотором царстве, в кошачьем государстве» – дружба, зрада, підступність та справжнє кохання. У котячому царстві все, як у реальному житті. Репліки акторів у віршованій формі. Юні актори готувались до вистави півроку і вже добре вивчили характери своїх персонажів. В цьому спектаклі я граю роль некої тьоті в середньому віці, которая является среднестатистической домохозяйкой и очень хорошей матерью. Пошел-ка прочь, бродячий кот. Со мной не шути. Кормить я буду всякий сброд, бездельников плодить. С хвилюванням за дебютним виступом своєї малечі спостерігали батьки. Серед них Валентина. Молода матуся ділиться, чекала цього дня з нетерпінням. Дітки готувались дуже самовіддано, тому не сумнівається, що юні актори покажуть свою майстерність. Наверное, все зависит от руководителя, от режиссера очень многое зависит. Наверное, вот так вот поставил изначально наших деток, что каждый занял свою роль, каждый вник в свою роль, каждый отыграл свою роль на 100%. Если ты терпеть согласна, причуды и характер мой, тогда при всех прошу страстно. О, Молли, стань моей женой. Викладачі діляться, дуже хвилювались за акторів, адже на такій великій сцені дітлахи виступали вперше. Проте показали себе на високому рівні. Всі діти старались. Спектакль був в стихотворній формі. Це дуже важко, коли дитина думає о кожному своєму слові. Для того, чтобы это была рифма, нельзя где-то ошибиться. И при этом нужно показать достаточно серьезную эмоцию. Я считаю, что у нас все получилось. Ну, а судить уже зрителям. А глядачі не лишились байдужими до вистави, захопленням діляться враженнями. Впечатлення саме позитивне, вообще для шкільних маленьких дітей вивчили такі великі куски текстів. Дуже побільше таких спектаклів, де діти розкриваються, де ми можемо подивитися їх способності і зарядитися теж якоюсь целью і наших дітей к чому-то так сподвигати. Незабаром, 22 червня, юні актори зі своїми викладачами вирушать до Болгарії на театральний фестиваль. Обіцяють, без призового місця до Миколаєва не повернуться. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.